Понад 16 тисяч будинків та будівель планують відремонтувати або відбудувати з нуля на Київщині. Область сильно постраждала у перші місяці російського повномасштабного вторгнення, і це не лише Буча та Бородянка, і, наприклад, селище Макарів. Як ідуть роботи з відновлення, напередодні проінспектували обласні чиновники. Чи задоволені залишилися перевіркою, розкаже Єлизавета Яковлева. Олександр із болем дивиться на колишнє житло в його рідному селищі Макарів на Київщині. Торік у березні рашисти вдарили по будинку з градів. Вся квартира була зруйнована, вибомлені двері, вікна, вся мебель пошкоджена. Чоловік із родиною виїхав із селища всього за тиждень до удару. Вже після повернення будівельне сміття з квартири винесли. А от відновити житло самотужки не зможуть. Щоб відновити квартиру на первоначальному стадії, це великі кошти треба. У нас таких нема. Аби допомогти тисячам людей відбудувати пошкоджені або знищені окупантами оселі, в Україні запровадили кілька регіональних, державних та міжнародних програм. Лише на Київщині посадовці планують відновити тисячі житлових будинків, лікарень, шкіл і дитсадків. Ми очікуємо цифру відбудованого житла на кінець року 16-18 тисяч об'єктів. Разом з соціальною інфраструктурою, разом з медичною інфраструктурою, навчальними закладами. На сьогоднішній день ми відновили вже більше 13 тисяч об'єктів із 28 тисяч зруйнованих об'єктів. Як триває реконструкція кількох будинків у Макарові, чиновники та правоохоронці, фахівці технагляду та держпраці вирішили перевірити особисто. У мене основне питання, за скільки ви кришу зробите реально? Місяць. Місяць? В ноль, да. А дощ вам заважає чи ні? На даний час так. У сусідньому будинку підрядник, виявляється, виконати всі роботи мав ще 3 місяці тому. Мені необхідно бути кожен день тут на будівництві, щоб вас контролювати. А скільки зараз людей? Зараз двоє монолітчиків і двоє різнородих. А що так погано? Дощ. Підрядник пояснює, затримка сталася, бо був ризик обвалу будинку. Ну, ми трошки пізніше почали, нас трошки затримала підпорна стінка, тому що боялися, що буде обвалюватись ґрунт, і боялися, що завалиться дом трошки. Ось зараз ми беремо себе в руки і будемо нас доганяти. Нагонимо як мога більше людей і будемо наганяти графік. Чиновники кажуть, аби мешканці зруйнованих будинків змогли якомога швидше повернутися додому, мають намір встановити на всіх об'єктах камери спостереження і в режимі онлайн спостерігати за тим, як відбувається відбудова. Єлизавета Яковлева, Богдан Савруцький, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».